програма «Постфактум». В студії Ірина Зінченко. Вітаю вас. В першій частині випуску розкажемо про такі події. Ніколи знову. 8 травня криворіжці з усією Європою відзначили День пам'яті і примирення. Бути мамою. Найчастіше до мене звертаються мами новонароджених діток. Про найважливішу роботу без вихідних і відпусток у День матері. Криворізька картина в Америці. Я навіть не сподівалась на такий успіх, можна так сказати. Але була дуже вражена і дуже вдячна. Гіларі Клінтон подарували роботу юної художниці Єлизавети Левченко. На цьому тижні Криворіг відзначив День пам'яті і примирення. В усіх районах відбулися церемонії покладання квітів до місць, пов'язаних з історією Другої світової війни. На проспекті Миру традиційно запалили факели пам'яті. Іван Проводов про урочисті моменти цього дня. Цього року Україна вже вдруге відзначає День пам'яті та примирення в умовах повномасштабної збройної агресії Росії та вшановує пам'ять кожного, хто боровся з нацизмом. У Кривому Розі за багаторічною традицією заходи з вшанування пам'яті про Другу світову війну розпочинаються з Інгулецького району. У понеділок о 7-й ранку в парку імені Савицького у Криворіжці зібрались біля братської могили. Вона символізує подвиг воїнів, що загинули в лютому березні 44-го року, визволяючи від нацистських загарбників територію нинішнього житломасиву Південного комбінату. Ми збираємося тут не тільки на 9 травня, а зараз 8-го, а ще й на день визволення України, це в жовтні 28-го, і на день визволення самого Кривого Рога, це 22 лютого. Для того, щоб положити квіти, побачити, що доказати людям, що це така була дуже трагічна трагедія, що погибли люди за нас, і мій дід в 43-му році під Смоленськом теж поклав свою голову. І я от завжди, я живу в Покровському районі, ну завжди приїжджаю сюди. Біля монумента безіменному солдату – представники влади району і міста, колективи підприємств, громадськість. Так відбувається щороку. Свято єднає всіх, чиї сім'ї зберігають пам'ять про своїх рідних, які воювали у Другу світову. Всі пам'ятні дні ми традиційно вшановуємо тих, хто приніс нам перемогу у Другій світовій війні. Ця війна торкнулася кожного. У мене обидва діди воювали, один до Праги дійшов, другий до Берліну. На жаль, людей, які мають статус ветерана війни в Кривому Розі, залишилось всього 2,5 тисячі, а учасників бойових дій – всього 18. Ну, ми намагаємося зробити все, щоб ці люди відчували, що вони герої, відчували нашу турботу. І як тоді наші діди та прадіди так перемогли нацизм, так і зараз ми переможемо рашизм. У цей день заповнене квітами і підніжжя братської могили в парку залізничників у Довгинцівському районі. Дні поховано 144 воїни, які були в ту війну і визволяли нас від тих нацистів, які, на жаль, сьогодні повторюють історію. І чому кажу, що це дуже важливо, тому що якщо нема історії, пам'яті, то нема майбутнього. День пам'яті – це святе, це просто святе. Люди приходять, ви бачите, не дивлячись на те, що зараз такий час, що зараз іде війна, що зараз гудуть сирени. Але ви гляньте, скільки прийшло людей. Попри поважний вік, прийшов до вічного вогню Микола Остапович. Він – учасник бойових дій Другої світової війни. У Довгинцівському районі фронтовиків усього двоє. Сьогодні ветеран згадує події своєї далекої молодості. 17 років мене призвали. 17. Да. У мене командир орудия був Костя Піщасов, на год старший за мене. Був вже у мене командир орудия, а я наводчиком у нього був. Ми розбивали німецькі групи. Біля братської могили у центральному міському районі теж чимало криворіжців. Для українців через 8 десятиліть історія Другої світової набула особливого звучання. В Україні знову гремлять вибухи і гинуть люди. Війна – це дуже велике горе. Дуже багато
мільйони людей загинули під час Другої світової війни. І, на жаль, наші колишні брати, як ми їх завжди вважали, зараз стали причиною такої дуже великої війни у нас в Україні. Я хочу сказати, у нас на сьогоднішній день в районі проживає 5 безпосередніх учасників бойових дій в роки Великої Вітчизняної війни. Вони вже дуже за віком дорослі, досить таки. Балабас Емілі Степановна, 99 років їй, ми знаємо, це наша зірочка в районі, то, на жаль, вони вже не можуть взяти участь в покладанні квітів. За станом здоров'я не може особисто вклонитися загиблим героям Валентина Погорілова. Єдиний на сьогодні визволительці міста 96. У Другу світову Валентина Погорілова служила фронтовою операційною медсестрою. Жінка, яка врятувала не одне життя, дуже складно переживає нову велику війну. Каже, серце болить за кожного захисника України, бо ж молоді не мали відчути те, що колись пережила вона. Випливає в моїй голові по пам'яті прошле і починає зрівнюватися і прирівнюватися до теперішнього настоящого. І такий боль вже має, що не можна, беру, приймаю яку-небудь там таблетку. А особливо ночі напливають такі думи. Завіщо нам таке? Завіщо? І я не вважаю, що ця війна якісь 20 роки, що вона йде таке. Я вважаю, що вона всі 8, тоді як ті прокляті погнали. Головна церемонія покладання квітів відбулася у меморіальному комплексі на проспекті Миру. Це традиційне місце проведення урочистостей у дати, пов'язані з Другою світовою. Зараз українці виборюють незалежність своєї держави в сучасній війні. Через нашу країну двічі пройшов фронт. Майже в кожній родині було горе. Кожна друга, якщо не друга, то третя родина втратила когось з близьких на фронті. Гинули діти, гинули жінки. Майже те ж саме, що відбувається і сьогодні в нашій країні. На превеликий жаль, країна-агресор це свято, свято пам'яті і скорбі, перетворила на рашистський, маразматичний, мілітаристний шабаш. Тому ми цей день будемо відмічати разом з цивілізованим світом, з цивілізованою Європою. В меморіальному комплексі десятки людей, керівництво міста, Ради оборони Кривого Рогу, військові. Розпочинається церемонія покладання квітів. Ми віддаємо клятву героям полеглим. Ми запевняємо їх, що не забудемо подвига солдата, який визволяв нашу батьківщину, який повинен залишитися в пам'яті прийдешніх поколінь. На проспекті Миру традиційно запалюють факели пам'яті. Вогонь горітиме в ці травневі дні, нагадуючи про героїв далекої війни. У Георгіївській дзвіниці на честь загиблих українських воїнів криворіжці запалили свічки пам'яті. Ніколи знову. Нині українці сприймають ці слова по-особливому близько. Історія, яка ніколи не мала повторюватися, постукала в двері до мільйонів людей, які знову виборюють свободу. Іван Проводов, Дар'я Юськова, Олег Хендриксон, Денис Захаров. Постфактум. Найважливіша робота 24/7 без вихідних і відпусток. Сьогодні у світі відзначають День матері. Бути мамою завжди непросто, а надто зараз – у найскладніші часи в Україні. Про матерів із досвідом і про майбутніх мам – у сюжеті Аліни Чистосердової. Демографічна ситуація в Україні і до війни була складною. Нині ж народжуваність знизилася на чверть. У Кривому Розі у 2021 році народилося майже 4900 дітей. У 2022-му ця цифра зменшилася майже на тисячу. Вже 10 років спостерігає за появою нових життів акушерка Наталія Педан. Вона приймає пологи, займається веденням вагітності, а ще допомагає спланувати народження дитини. Я дуже обожнюю, коли, особливо на даному часі, пари звертаються до мене з приводу планування вагітності, тому що в країні війна, здебільшого вагітності наступають спонтанно.
У першому пологовому будинку діє мамина школа. Лікарі розповідають майбутнім мамам все про перебіг вагітності, пологів та догляд за немовлям. А поки вагітність не настала, підкажуть, які медичні обстеження слід пройти батькам. Із загальноклінічних обстежень, які бажано здати обом партнерам, це дослідження на ВІЛ, сифіліс та гепатити. На жаль, вірус імунодефіциту він також є. Але якщо його виявити до настання вагітності і правильно вести таку вагітну, то ми можемо цілком і безпечно народити здорову дитинку такій парі. Лікарі дають здоровій парі певний період, щоб вагітність настала природнім шляхом. Багато у чому це залежить від віку жінки. Жінка, яка до 35 років, їй відводиться проміжок часу до року для того, щоб ця вагітність наступила спонтанно. Якщо жінці більше, ніж 35 років, то такій жінці відводиться трохи менше часу, тобто півроку при абсолютно нормальному статевому житті. І з приводу статевого життя я також рекомендую регулярне статеве життя кожні 2-3 доби, не частіше. Якщо вагітність не настає, слід шукати причини. У Кривому Розі є висококласні спеціалісти, які можуть допомогти родинам у цьому питанні. Заслужений лікар України Микола Воропотвилян розповідає, причин безпліддя є немало. Це і різні захворювання, гормональні проблеми, психологічні та навіть генетичні аномалії. У Центрі медичної генетики та пренатальної діагностики досліджують ці питання та призначають лікування. Потрібно розуміти, коли чи є в жінки овуляція, чи немає її, чи проходимі в неї маткові труби, чи ні. І якщо маткові труби проходимі, то при відсутності овуляції призначаються або таблетки, але ін'єкції з спеціальними препаратами, і ми індукуємо овуляцію, і в оптимальний час призначається статевий акт. Якщо природнім шляхом зачаття не настає, то можна спробувати ЕКО. Звісно, проблема може бути не лише в жінці. Чоловікам також назначають лікування. А є проблеми з якістю чи з кількістю сперматозоїдів у чоловіка. Тоді використовується одна з технологій екстракорпорального запліднення, яка носить назву ІКСІ – інтрацитоплазматичного введення сперматозоїду. Лікар розповідає, що наука зробила великий крок уперед в області лікування безпліддя та навіть вад розвитку дитини. У більшості випадків парі можна допомогти. Все залежить від того, які є причини. Якщо у людини генетичні причини, інверсія статі, то це навіть неможливо. Хоча на сьогодні наука продвинулась так далеко, що навіть при агенезії матки сучасні передові технології вже дозволяють зробити трансплантацію матки з можливістю подальшого виношування вагітності. Такі випадки вже є в світі, але вони ще в невеликій кількості. Також нам показали новий неонатальний центр з розширеного скринінгу. Сюди щодня з 6 центрально-східних областей України приходять тест-бланки із зразками крові новонароджених. У центрі діагностують більше 20 тяжких хвороб. Вони одразу себе не проявляють, а пізніше можуть призвести навіть до смерті дитини. Наше завдання – виявити все це до розвитку цієї клініки, своєчасно діагностувати і дитині призначається лікування. За ці 37 років, що ми робили дослідження, у нашому центрі обстежено понад 2 мільйони 600 тисяч новонароджених і у 515 з них були діагностовані своєчасно ці хвороби. Їм було призначено спеціальне лікування. Це дозволило зберегти цим дітям життя, нормальний психофізичний розвиток. Коли дитина народжується, одним із головних питань стає налагодження грудного вигодовування та сну. Адже це дуже важливо для самопочуття мами і дитини. І тут на допомогу молодим батькам стали приходити професійні консультанти. Найчастіше до мене звертаються мами новонароджених діток, мами, які відчувають боліві відчуття під час грудного вигодовування, часто звертаються з питанням мало молока, також звертаються з проблемами лактостазу, з проблемами, коли багато молока, це також дуже велика проблема, з питаннями, як повернути грудне вигодовування, якщо воно вже завершилося з певних причин, також з питань, як завершити грудне вигодовування правильно, аби це було безпечно і спокійно для дитини, а також для мами.
Олександра – мати двійнят. Вона сама колись втратила можливість годувати малят молоком. Каже, тоді, 7 років тому, їй дуже не вистачало такого спеціаліста, яким вона сама і в подальшому стала. Вважає, що до материнства треба ретельно готуватися, вивчати інформацію, зокрема про грудне вигодовування, і наша колега – мати двох дітей Катерина. Я постійно якось варилась в цій темі, бо знала, що варто докласти зусилля, що це корисно. Всі знання і навички, які я отримала, от поки я була вагітна, я все це застосовувала, і це мені дійсно допомогло дитину годувати довго, ось все це налагодити якось одразу. Тобто я використовувала ці знання. На допомогу матерям також приходять дитячі психологи. Приблизно з 2 років до них можна звертатися, якщо виникли прогалини у вихованні та проблеми у стосунках між батьками і дітьми. У ранньому віці робота з психологом відбувається через гру у комфортних умовах. Саме так проводиться діагностика, корекція поведінки та розвиток дитини. Тут важливо допомогти батькам визначити ті причини, ті чинники, які викликають цю небажану поведінку, да, наприклад, там агресивну, якщо це за запитом, і надати батькам рекомендації, як пропрацювати дану проблему. Також запити стосовно емоційно-вольової сфери. Сюди ми відносимо замкнутість дитини, підвищення тривожності та поява або посилення дитячих страхів. Юлія теж мама, і свого часу їй допомогли полегшити материнство, саме розвиваючи заняття для дитини. Ще одна наша героїня Марина з усім порується сама. І єдиний спеціаліст, який їй був потрібен – це логопед. Перед родами я нічого не читала, ні в кого не запитувала ніякі консультації, просто все інтуїтивно. І ось, і коли народила, да, малесенький він, коліки, зуби, все це просто проходила періоди як мама. Як я вважала за потрібним, так і виходила із ситуації. Помічники матерям, звісно, допоможуть, але багато залежить і від характеру малечі, і від того, як налаштована мати, наскільки міцна підтримка чоловіка у сім'ї. Материнство не легка, відповідальна, але дуже приємна робота. Без вихідних і відпусток, але з безлічю бонусів від дитини. Перший крок, перше слово, перший клас, перше кохання. Аліна Чистосердова, Артем Кравченко, Максим Пономарьов, Олексій Васильченко. Постфактум. Картина «Бандурист» юної криворожанки віднині у Гіларі Клінтон. Картину Єлизавети Левченко передали волонтери на знак вдячності фонду Клінтона, який надавав допомогу Кривому Рогу під час блекаутів. З 16-річною художницею та її наставницею спілкувалась Дар'я Юськова. В часи Великої війни творчість набуває особливого змісту. Вихованці та викладачі творчої майстерні «Віжуал Арт Центр» долучилися до підтримки наших захисників. Наприкінці грудня на виставці «Арт-вітрина» було представлено більше 200 дитячих робіт, виконаних у різних техніках. Більшість картин брали участь у міських та в міжнародних конкурсах. На виставці ми хотіли розказати трошки про нашу майстерню, але акцент ставили більше на тому, що ми будемо проводити благодійні майстер-класи за донат, щоб збирати кошти на підтримку нашої армії. І так само ми хотіли представити роботи дітей і представили, які відображають дитячий погляд взагалі на війну, що вони відчувають, як це переживають, які думки у зв'язку з воєнними подіями у них виникають. На один із майстер-класів арт-центру завітали американські гості. За підтримки благодійного фонду «Постраждалі діти війни» і особисто Андрія Дробута до нас на виставку завітали гості з Америки. Волонтери, які допомагали нашому місту, їм дуже все сподобалося, окремо виділили Лізину роботу. І волонтери наші викупили у Лізи роботу і подарували цим американським волонтерам. І так от вона вже потрапила до Хіларі Клінтон. Юна художниця Ліза Левченко каже, захоплена малюванням. Навчатися образотворчому мистецтву почала 2 роки тому. Я прийшла на пробне заняття, атмосфера мені дуже сподобалась, група мене прийняла, тому вирішила займатися. Ми виконуємо роботи в усіх техніках, в трафаретній техніці, в техніці прошкрябка. Прийшла вже достатньо сильною, їй треба було дати тільки більш трошечки впевненості в собі, і вона розкрилася як квіточка. Генерує ідеї постійно, причому в великій кількості. У нас на виставці було представлено більше 6 її робіт. «Бандурист» – патріотична робота, виконана в міксованій техніці. Дівчина каже, шукала натхнення в українській культурі й традиціях.
Свою роботу я виконувала на милованому папері. Спочатку це була олійна фарба, якою я натирала повністю формат, потім витирала основні моменти саме козака, додавала інший колір, саме коричневий, і в кінці вже в процесі роботи ми вирішили додати на фон олійну пастель, з якою ми потім вишкребали орнамент український. Те, що Лізина робота тепер у відомої людини у світі політики Гіларі Клінтон, неабияк тішить і юну художницю, і її викладачку. Це от настільки було несподіванкою для нас, що, ну, по-перше, зранку приходить фотографія, де Лізина робота з Гіларі Клінтон, і ми вже такі трошечки в шоці, і не знаємо, що і як буде далі розвиватися. Взагалі, я цього не очікувала, я навіть не сподівалась на такий успіх, можна так сказати, але була дуже вражена і дуже вдячна Хіларі Клінтон саме за допомогу нашому місту та всієї України. Дуже добре, що ми висвітлили цю тему, саме щоб в усьому світі дізналися про нашу проблему і про те, що відчувають всі діти в Україні. Також дуже рада, що саме благодійна мета була досягнута, що ми зібрали кошти та перерахували їх на благодійний фонд на допомогу нашим воїнам, які нас зараз захищають в такий непростий час. Зараз у творчій майстерні готуються до нової експозиції. Є такі плани представити роботи на воєнну тематику в Нью-Йорку. І, скоріш за все, що вони здійсняться десь приблизно або на початку літа, або трошечки ближче до середини літа. І у нас буде змога саме там розповісти про те, що доводиться переживати нашим дітям тут, от зараз. Дар'я Юськова, Артем Кравченко, «Постфактум». Ви дивитесь «Постфактум», далі пропонуємо такі теми. У квітучих декораціях ботсаду. Ми завжди дуже раді, що приходять люди і беруть та милуються цією красотою. Мистецькі вікенди під весняним криворізьким небом. Криворізький арт-войс. Криворізьке шоу пісенних талантів, так можна сказати. І серед них ми будемо шукати найцікавіших, найкращих. Розпочалось голосування за кращих учасників міського музичного конкурсу. Творчість посеред краси. У квітучих декораціях ботсаду пройшли мистецькі заходи челендж-фесту «Весна Родани». Художники, музиканти, вокалісти, народні майстри надихались цвітінням буску, півоній, магнолії і дарували свою творчість відвідувачам ботанічного саду. Краса весни і мистецтва в сюжеті Юлія Вітряк. Як підняти собі настрій у вихідний легко і без колосальних витрат? Ботанічний сад – те, що треба для відпочинку, фотосесії чи музичного вікенду. А тутішня атмосфера весни обов'язково надихне вас на нові звершення. Субота ранок. В ботанічному саду зібралися кращі творчі колективи палаців культури, юні художники і музиканти. Серед травневого квітування лунають урочисті ноти. В останній тиждень цього травня місяця буде День міста, ми всі знаємо. Ну, звичайно, ми не можемо зібрати такий захід, як ми збирали 40, 50, 60 тисяч, як ми збирали до війни. Але 170 ось таких заходів, на одному з яких ми зараз присутні, проводиться зараз по всьому місту. Щоб трохи стало там веселіше жити і можна було трохи відволіктися від тих проблем, які в нас цілодобово, у кожного з нас. Можу сказати, що Тернівському району дуже повезло, тому що є такий чудовий ботанічний сад. Тому що в цьому чудовому ботанічному саді працюють самі чудові люди, які дарують нам цю красу. Весна у ботанічному саду має особливі ноти і звучить талановитими голосами. В програмі представлені творчі колективи палаців культури Тернівський, Першотравневий, Північний, художні відділення музичних шкіл номер 12, художньої школи номер 2, творчі колективи музичних шкіл номер 10 та номер 12. Сьогодні вся тернівська громадськість завітала до нашого ботанічного саду для того, щоб отримати
настрій, позитивні враження, відчуття того, що весна прийшла, весна перемоги. У ботсаду нині найкращий час. Декорації для виступів творчих колективів – квітучі дерева і кущі сакури, півонії, магнолії, буску. У нас зараз зацвітають вже колекція бусків зацвітає, яка має майже 70 сортів, але тільки це початок. Квітують практично всі чагарнички, які в нас є на території саду. Це і церце, це і спіреї, це півонія деревовидна, яка вже перші квіточки теж відкриваються. Дуже-дуже багато зараз. Деякі дикі троянди. Відвідувачі називають ботсад ідеальним місцем, де можна відчути подих природи та відновити фізичні і емоційні сили. Почали цвісти буски, аромат неймовірний, дуже приємно, чудово. Ну і ходимо, насолоджуємося. Їздимо кожного року, і не тільки на бузок, а на все інше. Це такий позитив, це, ну, як на мене, то я взагалі можу забутися тут, от. Все в природі. Працюю в ботанічному саду. Так що я цю красу бачу щодня, але все рівно дуже файно, дуже красиво. Ми завжди дуже раді, що приходять люди і беруть та милуються цією красотою. Учасники свята змогли не лише ознайомитися з місцевою флорою, а й насолодитися картинами юних художників, які творили просто неба. Весна – це дуже приємна пора, але ми малюємо у будь-яку пору. Декілька років тому був пленер у осінній час, і ми також з задоволенням малювали інші теми. Звісно, зараз дуже багато кольорів, відтінків, і учні з задоволенням їх передають. Діти кажуть, художні пленери розширюють мистецькі обрії. Дуже корисно виходити на вулицю, тому що з камер і фотографій ніколи не можна передати всю красу, всю глибину кольору і навіть форми, де ще треба розглянути детальніше, покрутитись довкола композиції, щоб краще побачити і оцінити. Люблю малювати, бо люблю передавати власне красу цього світу і щоб вона залишилась назавжди на папері, можна було передавати наступним поколінням. Поки одні малюють життя, інші відтворюють його у музиці. В саду зазвучали українські мотиви, паради оркестрів музичних шкіл. Я дуже довго займаюся, тому що мені дуже подобаються духові інструменти. Це як спів душі нагадує мені. Я ще займаюся на фортепіано. Ну, я на флеті вже займаюся 6-й рік. Ми сьогодні виконували «Вишнева гора», це було першим, а другим ми виконували «Блакитний місяць», це повільний фокстрот, а третє ми виконували «Свейт», це танець румба. Саме головне, щоб не було війни. Слава Україні! Закликали весну перемоги і учасники зразкового театрального колективу «Крок» 10-ї музичної школи. Весно, весно, весняночко! Колектив має дуже велику історію. Раніше ми були і в Франції, і в Польщі, дуже багато виступали, в Болгарії. Просто Віка тільки в цьому році приєдналась до нас. А так ми подорожуємо по всьому світу і їздили окремо, представляли «Вертеп», це зимовий цикл, представляли, були в Чехії, в Німеччині і кругом возили якби свій репертуар, свою культуру. Ми дуже довго готуємося, дуже відверто так і з радістю виступаємо. Нам подобається це. Я, наприклад, дуже радію, і що ми підтримуємо ЗСУ і людей, даруємо людям настрій, відкриваємо весну. Ну, мені здається, дуже круто. Марина Кучерява, Катерина Задором. Діарина Марина Кучерява, Катерина Задором. Діарина Марина Кучерява, Катерина Челендж-фест «Весна Рудани» у місті триватиме до кінця травня. Криворіжці та гості міста кажуть, такі творчі проєкти – запорука гарного настрою і можливість
хоч на мить відчути мирні часи. Таких заходів в ботанічному саду не було. Це перший наш концерт, і дитина тут виступала, то це дуже гарно, приємно. Війна – це дуже психологічна нагрузка, і музика, вона нам допомагає це все осмислити, відволіктися від цього. Ми приїхали з Жовтих Вод сюди, да. Приїхали, чесно, в Сабоцад. Ми не знали, що тут буде концерт. Ні, ну нам казали, що буде духовий оркестр, але ми не думали, що такий. І це так, ну, до речі, до нас, от, до душі, до всього просто. Тим паче, що я колись закінчила музичну школу, тобто мені це близько, це не просто так, що от побачили все. Ну, дуже гарно. Забуваєш про все, от, коли бачиш цю красу, бачиш оцю музику, цих дітей, коли так, ну, просто відчуття задоволення таке гарне. Юлія Вітряк, Максим Пономарьов, «Постфактум». Музичний хіт-парад «Art Voice» вже вдруге зібрав на одній сцені співочі таланти Кривого Рогу. Більше як півсотні учасників змагалися за вихід у фінал. Зрештою, члени журі відібрали 10 кращих номерів. Про зіркову десятку розкаже Карина Крикун. Талановиті, артистичні та закохані в музику. Другий сезон пісенного хіт-параду «Art Voice» стартував яскраво та масштабно. Каже хлопець, що я і не червена. Серед доріг, що збудовані тільки для нас. Хибний крок, незавершені дії, безліч гнівних думок та зруйновані мрії. Відлетять зорі сни, прокинуться у тисячі. Ой, не ходи грецю, та й на вечорниці, бо на вечорниці, як дівки чарівниці. Давай, давай, перемога! 52 номери. Колективи та сольні виконавці Кривого Рогу з авторськими патріотичними та народними піснями заявили про себе на наймасштабнішому музичному конкурсі міста та розпочали боротьбу за першу сходинку хіт-параду. Рівень підготовки учасників одразу відзначило журі. Я сьогодні вражена, що багато молоді, молодь наша талановита, артистична, працьовита. І є шанс знову підтвердити ці якості. Я дуже вдячна, що їх сьогодні багато, і сьогодні буде все саме найкраще. Серед учасників – виконавці віком від 5 до 35 років. Багато хто мріє пов'язати з музикою своє життя. Криворізьке шоу пісенних талантів, так можна сказати. І серед них ми будемо шукати найцікавіших, найкращих, а я в свою чергу сподіваюся знайти тих, хто може бути частиною музичної індустрії. Члени журі музичного хіт-параду «Art Voice» відібрали 10 фіналістів, серед яких сольні виконавці з авторськими піснями. Привіт, мене звати Ліза, мені 16 років, я закохана в музику. Мене звати Ярослав. Мене звати Фаїна і я учасниця проєкту «Art Voice». Мене звати Володимир, мені 34 роки. Мене звати Крижумінський Станіслав. У фіналі і дует, який пройшов з українською народною піснею «Ой, не ходи грицю». Привіт! Я Вероніка. Я Мирослава. Ми дует «Ружа». Боротимуться за перемогу у хіт-параді і три музичні колективи. Вас вітає зразковий театр пісні «Містер Нор!» Всім привіт! Ми гурт «Крок Бенд». Ми зразковий театр естрадної пісні «Меліса». Є пісні ліричні і про особисте. Коли почалась війна, так сталося, що ми з дівчиною розлучилися, з котрою були майже 3 роки. І це було дуже боляче. І вся пісня, вся вона присвячена саме цій події, мабуть. Типу, я просто виклав емоції, які були в мене, та думки у текст цієї пісні. Я не така. Це пісня з історією. Про відносини хлопця та дівчини, який їй казав, я тобі ще шанс даю, або ти якась там трошки не така, от мені трошки давай змінюйся, а дівчина хоче бути такою, яка вона є.
А ще про війну, біль та страх, про мужність та героїзм. Пісні написані між повітряними тривогами. Я дописав цю пісню, назвав її «Мрія». І вона присвячена нашій спільній українській мрії. Закінчити цю війну перемогою, покарати всіх винних у вторгненні і вигнати всіх росіян з нашої землі. Ознайомитись з номерами фіналістів та обрати свого фаворита кожен охочий може у телеграм-каналі музичного хіт-параду «Art Voice». Голосування начебто тільки розпочалося, але вже на сьогоднішній день більше 7 тисяч мешканців нашого міста, не тільки, мабуть, мешканців нашого міста, шанувальників музичного мистецтва віддали свої голоси за десятку наших фіналістів. Голосування буде тривати з 10 травня до 25 травня. І 28 травня під час гала-концерту нашого музичного хіт-параду саме відбудеться нагородження переможця, основного переможця нашого хіт-параду. Карина Крикун, Олена Павловець, Артем Кравченко, Вадим Діденко. Постфактум. Це була програма «Постфактум». Сонячного і спокійного тижня бажаю всім глядачам. Зустрінемося у цій студії наступної неділі, 21 травня. Тримаємось. Одяг ведучий від студії одягу «Вовк».